20 серпня на календарі. До вашої уваги інформаційний випуск новин за день сьогоднішній. В студії працює Яна Шершун. Нині говоримо про таке. Велика вода – наслідки стихії. Конкурсний набір «Хто хоче стати поліцейським?». Віряни моляться – мир в Україні. Медовий спас – солодкий фестиваль-ярмарок. На Синевир трембіти кличуть. Міжгірщина святкує. У Рахові продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Нагадаю, у п'ятницю ввечері через потужну локальну зливу рівень води у місцевих потічках піднявся, в результаті чого була підтоплена центральна частина міста. Поверхневим стоком з потічка Буркут та інших гірських потічків було підтоплено майже 200 дворогосподарств та понад 30 житлових будинків. Пошкоджено 4 містки до житлових будинків та один міст на дорозі місцевого значення. Більше про ситуацію знає Світлана Комлєва. Вода текла місцевими дорогами. Після потужної локальної зливи потічки перетворились на бурхливі ріки, несучи з собою купи сміття та повалені дерева. Руйнівний потік зносив мости та нищив дамби. Так виглядав Рахів у п'ятницю ввечері. Вже наступного дня вода почала сходити самопливом, залишивши після себе купи намулу у дворах та будинках. Не знаю, коли це прочистять і коли в цьому буде порядок. Вже 2 дні викачують і ніяк не можуть викачати. А коли це остальне викачують, ми теж не знаємо. Люди носять своїми силами, там воду збирають, щоб щиток прочистити, щоб дали хоча б світло вже нині третій день. Вже третій день комунальники та працівники ДСНС працюють без зупину. Відкачують воду та збирають намул. Підрозділи ДСНС залучались для відкачки води з підтоплених підвальних приміщень житлових будинків. Загалом впродовж цих 3 діб було відкачено понад 1000 кубічних метрів води з 22 підвальних приміщень. Наразі роботи тривають, рятувальники продовжують за зверненнями громадян відкачувати воду з підтоплених житлових будинків та підвальних приміщень. Загалом залучено 5 одиниць техніки та 11 рятувальників. Технікою допомогли лісівники, дорожники та інші служби. Більша частина цього силового потоку знаходиться в дворах багатоповерхівок. Ми відкачуємо воду, і ловідсмоктувачі працюють підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій. Спецтехніка прибула з міста Ужгород і міста Хуст. Обіцяли надіслати техніку із інших міст. Тим часом люди також не сидять, склавши руки. Власними силами розчищають свої обійстя. Тут теж був холодильник великий з продуктами. Вода зайшла, вода урвала двері, цих дверей не було. Оце все, все було намули. Оце намули. Це все намули. О, тут витко на шпорі ще зверху. То все було в намулах тут, все. О, банки, продукти, телевізор, то все було тут у воді. А ось цього будинку людей довелося евакуйовувати. Тимчасовий прихисток їм надали в місцевій лікарні. Оговтатись люди досі не можуть. Кажуть, тоді перелякались не на жарт. Вода піднімалась прямо на очах. Тут вода була рівна, тут було таке, рівно з річ. Тут було повністю з тим, з ріком. Ріка була видати, як дуже отако було рівно з тим. Ми боялися йти через міст, тому що вода була разом рівним, як моста, що можна було стати у дірку, там є дірки. І коли ми не могли зайти у двір, тому що вода була до, ну, десь тако була вода великим, а нам би було десь тако. І нас трабину через вікно переносили до бабусі, тому що ми не могли піти у двір, бо вода була дуже велика. Що несла з собою вода, зараз можна побачити на узбіччях доріг. Це й величезні гілки, і автомобільні шини, і велосипеди. А ось ця купа металобрухту ще кілька днів тому була новесенькою шкодою. Ось на що її перетворив силовий потік. Цю автівку потік відніс на кілька кілометрів. Місцеві розповідають, на шкоді приїхав житель Чехії погостювати і залишив її на узбіччі. А буквально за годину почалась злива. А ось це один з мостів, який вода у переміж з брудом просто розламала. Тут була рівна дорога, чистий асфальт. 2 роки назад поклали новий асфальт. Тут був міст, вимило основу з-під моста і упали плити вниз. Нищив потік і берегоукріплення, тож без захисту залишилась досить значна ділянка берега. А ось на цій ділянці вода, як бачимо, зруйнувала бетонну дамбу і забрала навіть кілька метрів дорожнього полотна. Місцеві кажуть, ліквідовувати наслідки зливи доведеться не один місяць. Збитки поки й не підраховують. Тішиться лише, що ніхто не постраждав.
Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення на адресу прем'єр-міністра Володимира Гройсмана для виділення коштів на ліквідацію наслідків стихії, яка минулого тижня охопила Рахівщину. В документі йдеться про те, що вкрай необхідно вжити невідкладних заходів задля усунення наслідків стихійного лиха. У депутатському зверненні Василь Петьовка вказує на необхідність виділення в терміновому порядку для Рахівської міської ради бюджетних коштів з резервного фонду Кабінету міністрів України для усунення наслідків стихійного лиха 17 серпня. За попередніми підрахунками, здійсненими у Рахівській міській раді, стихія нанесла шкоди жителям міста на близько 3 мільйони гривень та на мільйон об'єктам комунальної власності. Для відновлення берегоукріплень та асфальтобетонного покриття вулиці Буркут необхідно більше 30 мільйонів гривень, йдеться у попередніх звітах. Президент підписав закон щодо створення ефективного механізму використання земель сільгосппризначення, запобігання рейдерству земель в Україні. Законом визначаються особливості використання та розпорядження земельними ділянками, розташованими у масиві земель сільськогосподарського призначення, а також полезахисними лісовими смугами, які обмежують такий масив. Зокрема, передбачається право власників землекористувачів земельних ділянок сільськогосподарського призначення, призначених для ведення особистого селянського господарства, фермерського господарства, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, використовувати їх також для ведення товарного сільськогосподарського виробництва без зміни цільового призначення таких земельних ділянок. Також встановлюється право власників земельних ділянок усіх форм власності, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, обмінюватися такими земельними ділянками. Серед ініціаторів законопроекту – народні депутати від Закарпаття, члени Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Верховної Ради України Валерій Лунченко та Василь Петьовка. В центрі Мукачева в Латороці втопилося двоє осіб. Обидві події трапились 19 серпня на центральному пляжі міста. Як повідомляють очевидці, чоловік у стані алкогольного сп'яніння пішов купатись в річку. На місце прибули медики, рятувальники та поліція. Проте врятувати чоловіка не вдалося. Лікарі констатували смерть потопельника. Повідомлення про другий випадок до правоохоронців надійшло вже о 19:40. Трохи далі по течії перехожі виявили ще одне тіло чоловіка. Особу загиблого досі встановлюють. Закарпатські митники конфіскували у жителя Буковини електромобіль «Тесла». Повідомляється, що громадянин України перемістив через митний контроль автомобіль «Тесла» модель «С» шляхом подання митному органу документів, що містять неправдиві відомості. Згідно з поданим до митного контролю договору купівлі-продажу, вартість зазначеного транспортного засобу становить 15 тисяч євро. Однак у ході контролю у митників виникли сумніви щодо автентичності пакетів документів. Закарпатська митниця ДФС офіційно звернулась до митних органів Словаччини з метою отримання копій відповідних документів, що були надані на митному пункті Вишня-Нємецьке, як підставу для переміщення через митний кордон України «Тесла». Отримана відповідь підтвердила сумніви митників. Згідно з отриманим договором купівлі-продажу, поданого українцем словацькому митному органу, вартість переміщуваного авто становить 32 300 євро. На чоловіка складено протокол про порушення митних правил. Електромобіль 2015 року випуску вилучено. 40 пожеж в екосистемах Закарпаття виникло упродовж минулих вихідних. Найчастіше горіло у Мукачівському районі – 10 займань. 8 пожеж мали місце на території Ужгородського району та 7 – в місті Ужгород. Також 5 загорань зареєстровано на Виноградівщині та по 3 випадки в місті Мукачеві та Іршавському районі. Загалом з початку року в області виникло 440 пожеж площею близько 400 гектарів, серед яких 2 займання у лісових масивах. Закарпатські рятувальники закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. Для тих, хто цікавиться офіційною роботою, поліцейські Закарпаття розказали про конкурсний набір до поліції, який розпочався 13 серпня. Про умови участі в конкурсі, відбіркові етапи та умови працевлаштування – далі Мар'яна Мартин. Вам до 35 років і ви мрієте стати поліцейським? Шанси є. У поліції Закарпаття триває конкурс на вакантні посади. В категорії слідчих – 5 посад, дільничних офіцерів поліції – 5 посад, середній надсклад превенції – 5 посад і 10 посад поліцейських ізоляторів тимчасового тримання в територіальних підрозділах.
Основні вимоги до кандидатів на участь у конкурсі і потрапляння на роботу у поліції передбачені статтею 49 Закону України про національну поліцію. Це громадяни України, які досягли 18-річного віку і володіють українською мовою. Для початку ті, хто хоче взяти участь у конкурсі, повинні надати стандартний набір документів. Далі чекають відбіркові етапи. Тестування, зокрема, перевірятимуть знання нормативної бази, знання Конституції, Закону про національну поліцію, запобігання корупції. Згодом чекає співбесіда, ну і, звичайно, тести із фізичної підготовки. Усі, хто пройде етапи відбору, направляють на навчання. На роботу приймають не тільки майбутніх слідчих. Конкурс на вакантні посади відкритий і до поліції охорони. На даний момент у нас проблематичне питання то в Мукачівському міжрайонному відділенні поліції, там є до 16% майже ще вакантних посад, то у нас поліцейські посади. На даний момент йде конкурс, він завершується до 26 числа, і ще можна подати ще заявки для участі у конкурсі. Також у нас ведеться постійний набор як до цивільного персоналу, тобто то посади, то посади у нас це чергові чергових пультів. Поліцейські охорони звертають увагу молодих громадян, які з тих чи інших причин не завершили навчання у вищих навчальних закладах. Усі, кому виповнилося 18, мають змогу протягом 4 місяців пройти відповідне навчання у Рівненському училищі поліції охорони за рахунок управління. Майбутній кандидат буде працювати, наприклад, в місті Мукачево. Ні, він може працювати ще по мірі можливості, ще або ближче до місця проживання, то, наприклад, ще місто Тячево або місто Рахово, і що то є. Горизонт такий об'ємний, що. Так що ласкаво просимо від цих же бажаючих, хто виявив бажання, зареєструватися на сайті Національної поліції України. Що ж стосується заробітної плати, поліцейські обіцяють слідчим від 10 тисяч, дільничим офіцерам від 9, молодший склад поліцейських від 8 тисяч гривень. В Мукачеві говорять про зменшення рівня безробіття. За перше півріччя 2018 року Мукачівський міський центр зайнятості сприяв працевлаштуванню 1218 особам. З них 249 – безробітним, 960 – шукачам роботи, 9 осіб – працевлаштовані самостійно. Протягом першого півріччя 2018 року скористались можливістю отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю для відкриття власної справи 3 особи. З метою професійної орієнтації в обґрунтованому виборі професії спеціалістами центру зайнятості протягом звітного періоду надано зайнятому і незайнятому населенню 12 502 профорієнтаційних послуг. 100 осіб протягом першого півріччя 2018 року проходило професійне навчання, підвищило кваліфікацію або пройшло перепідготовку. 15 серпня Національна служба здоров'я оголосила про завершення другої хвилі контрактування закладів, які надають послуги первинної медичної допомоги. З жовтня 2018 року на фінансування за тарифами перейдуть 389 комунальних медичних закладів, 40 приватних клінік та 33 лікарі ФОП, де пацієнті обслуговують сімейні лікарі, педіатри і терапевти. Цього разу до нового механізму фінансування приєдналися заклади з усіх областей України. Зокрема, з Нацслужбою здоров'я починають роботу комунальний заклад Мукачева, центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачева та багатьох інших міст, містечок і сіл. З 2019 року всі комунальні заклади, у яких працюють сімейні лікарі, терапевти і педіатри, будуть отримувати оплати за послуги від Нацслужби здоров'я за тарифами. Нагадаємо, 45 296 мукачевців підписали угоди з лікарями. З липня в Україні послуги первинної медичної допомоги надають за чітким переліком. Усі послуги сімейних лікарів, терапевтів і педіатрів оплачуються у повному обсязі з грошей платників податків. Україна експортувала рекордну кількість борошна у 2017-2018 маркетинговому році. Липень-червень Україна відправила на експорт майже 430 тисяч тонн борошна, що на 5,4% більше, ніж в минулому сезоні. Найбільше зростання поставок відбулося в Сингапурі, який увійшов до числа найбільших імпортерів українського борошна і який закупив трохи менше 21 тисячі тонн проти 2 тисяч тонн в минулому році. За аналізований період суттєве зростання поставок українського борошна відзначається також в Китай і в Об'єднані Арабські Емірати.
Падіння курсу гривні пов'язане зі збільшенням попиту на іноземну валюту на міжбанківському валютному ринку через сезонні ситуативні і психологічні фактори. Про це повідомила прес-служба Національного банку України. Також дається в знаки сезонне збільшення попиту з боку імпортерів енергоресурсів, які потребують валюту для розрахунків за газ та за нафтопродукти, для раннього початку збирання врожаю та з боку імпортерів товарів та послуг споживчого спрямування – електроніка, харчові продукти, туризм тощо, що є наслідком зростання доходів населення. Крім того, під впливом негативних очікувань вже традиційно напередодні осені зменшується пропозиція валюти з боку населення на готівковому ринку, що позначається на спрямованості операцій банків на міжбанківському валютному ринку. Нацбанк також запевняє, що зберігає активну присутність на міжбанківському валютному ринку для згладжування надмірних коливань обмінного курсу гривні, які посилилися поточного тижня у зв'язку із подальшим перевищенням попиту на валюту над її пропозицією. Для усунення дисбалансу на міжбанківському валютному ринку Національний банк щодня виходив з продажем іноземної валюти. Журнал The Economist опублікував щорічний рейтинг найкомфортніших для проживання міст світу. Так, найкомфортнішим містом для життя визнаний Відень. На другому місці в рейтингу опинився Мельбурн, Австралія. Третє місце посіло місто Осака, Японія. Замикають першу п'ятірку Калгарі, Канада та Сідней, Австралія. Окрім того, до топ-10 рейтингу також потрапили Ванкувер, Канада, Токіо, Японія, Торонто, Канада, Копенгаген, Данія та Аделаїда, Австралія. Останнім у списку найкомфортніших для проживання міст світу опинився Дамаск, Сирія, який посів 140-ве місце. До списку антирекордсменів також потрапили Дака, Бангладеш, Лагос, Нігерія і Карачі, Пакистан. З нагоди 1030-ї річниці хрещення Русі по всій Україні проводилися святкові заходи. На Закарпатті – до молебню за мир та спокій і за наших військовослужбовців. З благословення владики Варсонофія, єпископа Ужгородського і Закарпатського долучилися представники духовенства Закарпатської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Детальніше про подію у наступному сюжеті. До 1030-ї річниці з Дня хрещення Русі по всій Україні представники духовенства проводили молебні та різні святкові заходи. Зокрема, духовенство Закарпатської єпархії Української православної церкви Київського патріархату вирушило до пам'ятника князю Володимиру у Києві, щоб відслужити молебень за Україну. 28 липня цього року наші вірники закарпатські перебували в місті Києві з великотисячною кількістю людей, які під керівництвом і під головуванням Святішого Патріарха Філарета, президента України, вирушили від Володимирського кафедрального патріаршого собору до Володимирської гірки, де біля пам'ятника князю Володимиру служили молебень за Україну. Закарпатська єпархія вихідними також долучилася до святкування. Молебень розпочали з міста Ужгорода. З самого раненьку ми молимося на теренах нашої срібної землі, розпочали молитву ми з міста Ужгород, так як це є столиця нашого Закарпаття. Все духовенство Закарпатської єпархії сьогодні приєдналося до цієї молитви. Молилися за мир та спокій на батьківщині і військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, і представники Національної гвардії України, і прикордонники. Була і силова підтримка. Силова підтримка в тому, що ми всі бачимо, що в нас є крепка, сильна армія, а ми хочемо показати, що ми молились і будемо молитися за єдність нашої держави, за мир та спокій у нашій країні, за наше військо, ось щоб жодна куля ворожа не доторкнулася до наших військовослужбовців. Також нагороди отримали прихожани, які протягом багатьох років допомагали розвитку Київського патріархату. Ми нагородили в першу чергу в Ужгороді народних депутатів України Петьовку Василя Васильовича, Горвата Роберта Івановича і Лунченка Валерія Валерійовича. На завершення вірники потішили всіх присутніх виконанням святкових пісень. Біля скромний зоря на корону, місто палиється пекла зміни. В обласному центрі пройшов традиційний солодкий фестиваль-ярмарок «Медовий спас», який щороку збирає найкращих пасічників Закарпаття. Скуштувати та придбати найрізноманітніші види меду та продукцію з нього могли всі бажаючі. Детальніше про захід розкажуть наші журналісти. Справжні медові вихідні відгуляли жителі та гості Ужгорода. Прямо в центрі міста розгорнули фестивальні намети-пасічники і закликали закарпатців збагатити свій організм корисними речовинами, які містить натуральний мед. Тут більше вітамінів,
Тобто проходить такий, можна сказати, цікавий процес, як зброджування і в комірці самі, в ячейці. Тобто додаються другі вітаміни, нею лікують печінку, дуже багато різних захворювань печінки, почки, для крові дуже добре, для головного мозку. Я от сам прополіс, це природний антибіотик. Тобто, що можна сказати про нього? Всі вірусні такі захворювання, скажімо, язви, желудка, гастрити, от лікуються прополісом. Мед різнотрав'я, гречаний мед, липовий. Різноманітні настоянки, цілющі соти, мило та навіть медове вино, ну і медовуха. Дмитро з раннього дитинства разом з батьком займається медом. На фестиваль, окрім готового продукту, з собою привіз і працьовитих бджілок. От, бачите, це отак запечатують мед, це вже критий. От рамку цю можна брати і вже викачувати мед, це значить, що мед вже дозрівший. З другої сторони ми бачимо. От це називається розплод. Це будучі молоді пчоли, які подальшому будуть приносити мед. Ну а який мед без сиру? Бринза вурда, тверді домашні сири з пліснявою, з горіхами. Все, чого душа бажає, на прилавку пана Михайла з Рахівщини. Сира, розсипну бринзу, урду солодку, урду сольону, сир сольоний, сир не сольоний. От таку продукцію маю на даний час. Наша продукція робить так, чисто в натуральному віді. На природі здоїли три рази овечки, три рази роблять цей сир, і далі з тої сиворотки роблять, з тої невірки роблять цю воду. Не могли не скористатися нагодою сюди завітати і волонтери закарпатських військових. Цього разу збирали кошти для поранених бійців. Сьогодні у нас лотерейка безпрограшна, всі кошти йдуть на лікування поранених бійців, а призи пречудові і до школи, і малечі іграшки, і для дорослих є дещо, так що чекаємо всіх на лотерейку. А позаду наметового містечка – вуличний ресторан. Тут тобі і печене м'ясо, риба, картопля та бограч. Фестиваль «Медовий спас» в Ужгороді відбувся цьогоріч вже у восьме. Як завжди, гостей на святі не бракує. Хто смакує стравами, хто частує медом. Та всі вітають один одного зі спасом. Щастя всім, миру, всього самого доброго. Бажаємо всім так зблизитися з нашим Закарпаттям і з натуральними тут продуктами. Вітаю всіх наших жителів Закарпаття з медовим спасом. Щастя, здоров'я, хай їх спіткає удача і радість у всьому житті. Тисячі туристів із різних областей України зібралися цими днями біля озера Синевир у Міжгірському районі. Відвідувачів на морському осі Карпат влітку і так багато. А тепер був ще один привід туди завітати. Фестиваль на Синевир «Трембіти» кличуть. Побували там і наші журналісти. Цього року фестивальну сцену встановили на березі Синевиру. Щоб дістатись туди, було потрібно пройти пішки приблизно 1,5 кілометра. Учасники подолали цю відстань зі співами і танцями. Уздовж дороги місцеві ради Міжгірського району розташували свої намети. У них частували гостей, які піднімались до озера і показували, чи можуть привабити туристів. У нас прекрасні унікальні місця: озеро Синевир, озеро Віта, Пилипецька ріка. За Львівська область там різні рідновидності різних страв. Дуже всі смачні. А які назвіть порошка? Богра, шашлик, ковбаска, ребра, ковбаска по-домашньому, сир. Урда, бриндзя. У цей час біля сцени вже стало людно. Чекали концерту, хоча спершу єдиною музикою були звуки трембіт. Дуже добре, що є такі культурно-масові заходи, які популяризують оцю давню музичну традицію. Тому що трембітарів не так вже багато. Відроджуються люди, які на сьогоднішній день роблять трембіти. І однозначно, що будуть трембітарі. Наші трембіти розходяться, опять же, купують їх тут, розходяться по всій Україні. Якщо є інструмент, значить на ньому буде грати. Користуються трембітами на сьогоднішній день. Маємо 3 вересня фестиваль. Наступний – це Колочавська свадьба. Гостинно запрошуємо вас. Ну і там будуть і трембіти, і буде все. З трембітами будемо йти за молодою. Ну, цікаво досить. Сюжет не буду розказувати, треба прийти побачити.
Голова адміністрації Геннадій Москаль, який заснував цей фестиваль, вважає, що трембітарі на Закарпатті менше не стає. Просто на Синевір запросили тільки найкращих з них. Ми по кількості трембітарів, які в минулому році взяли участь в фестивалі, війшли в рекорд, як книжку рекорду України. Важливо, чи вони вміють грати на трембіті. Фестиваль на Синевир «Трембіти кличуть» цього року одночасно 5-й і 13-й. 13-й був започаткований ще у 2001 році. 5-й позаяк був відновлений 3 роки тому. І хедлайнери його щороку більш відомі. Торік запрошеними на Синевир зірками були співачки Руслана та Катерина Бужинська. Цього ж року хедлайнером фестивалю став гурт «Тік». Його лідер Віктор Бронюк на цьому озері вперше і задоволений. Прекрасно. Я думаю, що десь, коли буде трошки менше людей, буде можливість трошки погуляти, подивитися його так детальніше, тому що сьогодні дуже багато фестиваль, багато дуже людей, важко приїхати, важко десь пройти. А в цілому дуже класно. Шикарна природа, гарні люди, гарний настрій. Як музиканту, як вам трембіта? Прекрасно. Пробував грати, цікавий інструмент. Треба вчитися. Таким повідомленням я завершую випуск новин, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Зачаровані кольором – фотохудожня виставка. Наслідки негоди – місто оговтується. Наразі у мене все. Дізнатися більше ви можете на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. У студії працювала Яна Шершун. На все добре.